Мене звати Олександр Остапа, я журналіст український і зараз вимушено волонтер військовий. 4 березня російські окупанти зайняли частину Бучі, 5-го повністю вже окупували всю територію міста. І всі жителі залишилися в підвалах, залишилися в своїх будівлях. Дуже багато будівель було пошкоджено снарядами і танками, і багато людей загинуло, тому що їх просто розстрілювали на місці. Деякі райони повністю були відрізані від можливості навіть потрапити в центр міста. 9 березня було оголошено про перший зелений коридор, і, на жаль, автобуси до Бучі так і не доїхали, і люди, які на свій страх і ризик пішли до міської ради, вони повернулися в домівки. 10 березня вже відбулася перша евакуація. 9 березня автобуси не приїхали, але тут було близько 500 машин, які чекали ці автобуси. Не дочекавшись, вони так само на свій страх і ризик поїхали в сторону Білогородки, яка підконтрольна Україні. І 10 березня вже автобуси приїхали і почали вивозити. Тобто щодня, починається з 10 до 15 числа, автобуси могли приїжджати і могли забирати людей, але це лише тих людей, які були в центральній частині міста або в тій частині міста, яка критично не була окупована, в тому числі і кадирівськими найманцями. Ті райони були повністю закриті, і ті люди, які намагалися вийти хоча б пішки через Ірпінь, місто Ірпінь, яке поряд з Бучею, дуже часто їх або повертали назад під дулами автоматів, або навіть розстрілювали. Є випадки, коли розстрілювали машини і в центральній частині міста, і є загиблі люди. В один з днів не було евакуації автобусами з міста Буча, але були автобуси з Гостомеля. І було дві партії автобусів, 10 автобусів і 4 автобуси. І коли їхала друга партія автобусів з колоною автомобілів, то почався обстріл, і загинуло два чоловіки, і жінка отримала поранення. Тобто той же день машина, яка хотіла дістатися до цієї колони, була повністю розстріляна, і там так само загинули люди, і було поранення, але враховуючи ту ситуацію, що йдуть обстріли, то, на жаль, ніхто не зміг дістатися до того місця і допомогти людині, і що з нею зараз, я, на жаль, не знаю. Наразі головний лікар нашої лікарні пояснив, що сотні просто є людей, які загинули і, просто не дочекавшись допомоги, в своїх будинках, в своїх квартирах, підвалах. І враховуючи те, що місто досі окуповане, туди важко дістатися людям, які могли б винести ці тіла. Але вже поховали понад 70 людей, тобто з них 33 плюс 5, 38 людей було опізнано, а всі інші, на жаль, на даний момент не ідентифіковано. 15-16 числа у нас була комендантська година оголошена, і не проводилися евакуації два дні. 17 числа відбулася евакуація. Було заявлено спочатку 4 автобуси, потім почали збирати водіїв. Водії відмовлялися їхати в Бучу, тому що там дуже небезпечно. Але знайшлися такі водії, і знайшли навіть 5 автобус. 5 автобусів поїхали в місто, привезли гуманітарну допомогу в лікарню. О 4 вечора приїхали ці автобуси в Білогородку з евакуйованими мешканцями. За моїми підрахунками, вивезено автобусами приблизно 4-4,5 тисячі людей. І машин, десь близько тисячі машин, тобто якщо хоча б по 5 людей, навіть по 4, то це так само там 4-5 тисяч людей виїхали. Тим не менше, залишається дуже багато людей в місті, деякі принципово не хочуть виїжджати, деякі просто не можуть фізично або вибратися, це ті, які в критичних районах міста, або люди, які вже старшого віку, вони не можуть самостійно виходити, а волонтери в цей момент не можуть їм допомогти, тому що, зрозуміло, є великий ризик бути вбитим. Кілька днів тому
І в тому числі ці два дні, коли не відбувалася евакуація, пробивалися люди, у яких немає зв'язку, але вони знаходили можливість пробиватися в зовнішній світ. Вони повідомляли про те, що почалися масові акти мародерства, вибивали двері, болгаркою зрізали металеві двері, виносили все, що тільки можна з квартир, навіть під'їжджали камази російські і солдати виносили все, що бачили, все виносили з будинків. Крім того, неодноразово з'являлася інформація про те, що викрадають людей, декого повертали, з деким досі немає зв'язку. Забирають паспорти, забирають мобільні телефони. І 15 числа викрали 6 працівників міської ради, там були і працівники міської ради, і волонтери, а 16-го їх відпустили. Так само 16 числа вранці викрали чоловіка, який вийшов на вулицю, і ввечері він зміг втекти і повернувся до себе додому. Ходять по квартирам, запитують, чи є зброя. Якщо там є люди, то вони, в принципі, розпитують і потім кажуть, не висовуйтесь і йдуть. А потім, знову ж таки, якщо в сусідній квартирі нікого нема, вони вибивають двері і там шукають щось. Наразі ситуація критична, тому що дуже багато техніки в різних районах. Дуже багато солдатів, які заселяються прямо в будинки людей, які вимушено покинули їх. Чекаємо Збройні сили України, щоб звільнили наше місто.